друзі, локацію я не змінюю. Знову я дивлюсь на те, як запускають вже кайтів. Зранку ви бачили, що була ще поки пуста ділянка, вже приїхали учасники, вже запускають, показують своїх красенів. Ось, наприклад, позаду мене ви можете бачити великого кита, а також стародавню тварину, наскільки я знаю, то це від представників Франції, від Vita Kites. Це французька команда, яка запускає повітряних зміїв по всьому світу вже більше як 25 років. Вони мають 30 найбільших кайтів і десь 250 маленьких. Вони їздять Європою, показують їх всім по різним фестивалям. І, до речі, трохи поспілкувалася також із ними, то для них це, вони кажуть, що наш фестиваль є особливим тим, що тут в полі, саме серед природи, тому що вони частіше запускають своїх кайтів на пляжах. Також, якщо можете бачити, є соняшники, це від італійського кайтера, він їх створює разом зі своєю дружиною, вже самого маличку захопився цією справою і ось досі не може, вона його не залишає. Ділиться тим, що це для нього як справжнє щастя, що якщо літає їх кайт, то літає і він також. Трохи розкажу про погоду, тому що потроху вже бачу, що люди збираються, відвідувачів багато, на сцену вже закликають для того, щоб підходили, тому що готують концерт для відвідувачів і гостей фестивалю. Погода чудова, як кажуть, кайтери, вітер здіймає їх. Ось навіть кажуть мені, що навіть спекотно, тому я думаю, можна приїхати, відпочивати із друзями, із родиною. Кайтери кажуть, що вітер для них пречудовий для того, щоб підняти їх красені у небо і показати усім миколаївцям та і гостям нашої області. А також, наскільки я зараз чую, то позаду мене, там де і великі кайтери, таких відомих кайтерів зі світу, також відбуваються всеукраїнські змагання серед учнів. Вони вчилися майже рік тому, щоб запускати своїх зміїв і зараз демонструють, як це в них виходить. І не лише з Миколаєва та з Миколаївської області, а з усіх куточків країни нашої приїхали позмагатися і показати, наскільки вони вправні в цій справі, в цьому спорті. Тож, ось так розказала, ще будемо вам показувати, розказувати, що відбувається на міжнародному фестивалі повітряних зміїв в Трихатах. Тож, не пропустіть і також слідкуйте за нашими трансляціями. Тут вам будуть показувати, і ми будемо вам показувати, що відбувається і змінюється кожної години. І я вам скажу, краще приїдьте, щоб нічого не пропустити.